Пан Сергій продає кавуни вже роками. Як справжній продавець, одразу рекламує світовар і нам. Незважаючи на ранню пору, чоловік розповідає, кавуни розкуповують дуже швидко. Беруть, цікавляться, беруть. Вчора повністю, весь переалок повністю продали. Запитуємо у пана Сергія, як правильно обирати кавуни. І чи допомагає розпізнати той самий кавун постукування по ньому. Не допомагає. Ні. Треба дивитися ззаді, чи дівчинка, чи хлопчик. Це хлопчик. Зараз не думаю, що дівчинка. Натомість продавчиня Зіна переконує, добрий стиглий кавун можна відрізнити по звучанню. Дзвінкий звук, то гарний кавун, тупий, значить він вже середина або трошки перестигла, або може не достигла. А ще пані Зіна одразу пропонує нам свої послуги консультанта по відбору найсолодшого кавуна. Я вже на нього подивлюся, то я вже знаю, як він має бути. А яким має бути не лише смачний, а й безпечний кавун, ми розпитали в завідувача лабораторії ринку Андрія Тарнавського. Незадовго до нашого приїзду у їхній лабораторії дослідили партію кавунів з Херсону. Найвищий показник нітратів в кавунах – це 19,8. При нормі 60, так. Ну і ще дві партії 11,6 і третя партія 15,6. Так що кавуни безпечні, можна їсти. Нема ніякої небезпеки. Пан Андрій каже, обираючи кавун, варто звертати увагу на його вигляд. Чи він не побитий, не тріснутий. А постукування по кавуні – це народний метод, який не допомагає, каже фахівець. Чи відважується купувати кавуни у такий ранній період, ми розпитали у покупців на ринку. Цілий великий взяв, кавун дуже смачний. Я беру для хворої жінки, вона ще спочатку боялася, що трошки там якісь пестициди чи там якісь хімікати, але дякувати Богу, що нормально. Вже брали раз і цього ще раз будемо брати. Наразі ціна за кілограм від 12 до 15 гривень у роздріб. 8 гривень, якщо купуєте оптом.